На вітчизняний чемпіонат з велотреку команда їхала з чіткою настановою – посісти третє місце. На перші дві позиції в підсумковій таблиці дівчата не розраховували, бо в катанні на треку ще новачки. Учасниця, їх від Хмельниччини було п'ятеро, розуміли – взяти навіть бронзу буде нелегко. Та жага перемоги перевищувала всі хвилювання. Сам трек по собі тяжкий, там є два віражі, дуже різкі. Навіть дорослий спортсмен з першого разу боїться заїхати, а для дітей це великий стрес. Але якщо ти хочеш перемогти, то тобі підвладні всі вершини, і ти готовий стати першим, не дивлячись ні на які складнощі. На початку подолянки не потрапляли до лідерської трійки, ситуацію змінив другий заїзд. У першому заїзді участвувала Кондрут Віолетта, Лазурка Вікторія, Бєляк Даріна і Калашник Анастасія. Вони в першій кваліфікації проїхали з результатом 2 минути 54 секунди і показали четвертий результат. Уже в фіналі у нас помінявся состав команди, і поїхала Лазурка Ірина, Лазурка Вікторія, Бєляк Даріна і Калашник Анастасія. І вони показали результат 2:47, улучшили на 7 секунд час і показали третє місце. На чолі хмельницької команди була наймолодша з її представниць Віолетта Кондрут. Я стояла на першій позиції, стартувала, розганяла нашу команду, здавалось, і після двох цілих кругів я здавала зміну. І потім ми так по черзі їхали. У цій гонці не обійшлося без травм. На пробному заїзді одна з наших велосипедисток Ірина Лазурко травмувала ногу. Дівчину відправили до лікарні, рану довелося зашивати. Здавалося, на цьому для Ірини змагання закінчилися. Та вона не полишала думок про гонку. Поки вона мужньо трималася та тримала за нас кулаки, ми старанно намагалися потрапити в фінал. Через декілька годин вона змогла знову повернутися, і вона вже з нами їхала в фіналі, і так ми здобули третє місце. Про свій вибір повернутися до команди Ірина не жалкує. І сьогодні з усмішкою на обличчі розповідає про мотивацію. Я дуже хотіла зайняти третє місце, не підвести команду та тренера. Ми розганяли по нейтралці, нам розрішили тільки одній команді розганяти, тому що у мене була травма, і судді це розуміли. Їхати було больно, але я дуже хотіла цю медаль. Підготували бронзових призерок чемпіонату Вікторія та Віталій Кондрути. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.